Уже майже два роки Україна витримує наступ агресора завдяки незламності воїнів та переважно західному озброєнню. Ми просимо все – снаряди, міни, ракети, банального пороху немає. Ми збираємо всією країною на дрони, міномети і бронетранспортери. І це в країні, яка робила ракети і запускала їх з морської платформи, мала потужне виробництво танків і зброю, за якою стояли в черзі різні країни. Де всі ці розробки? Де наші стугни, вільхи, сапсани? Чи не на кожній виставці зброї Україна хизувалась тими ж танками «Оплот», ударним дроном «Сокіл-300» і помпезно запускала виробництво артснарядів, яких нині так бракує армійцям. І лише на другий рік Великої війни український ВПК почав поступово оживати. Ми стали виробляти свої дрони і випробовувати власні розробки. Держава нарешті пускає на ринок озброєнь приватні компанії, які тримають міць оборонки у всьому світі. Олег Корнієнко ще до свого відрядження на Схід зробив матеріал і аналізує, чому свого часу були згорнуті важливі воєнні проекти, закриті виробництва критичних озброєнь. І якою б могла Україна прийти до Великої війни, якби не занедбала так свій оборонно-промисловий комплекс, ба більше, чи пішов би на нас ворог, якби ми були добре озброєні. Дивіться спеціальний репортаж. Танки «Оплот», бронетранспортери, оперативно-тактично зенітний комплекс «Сапсан», який може запускати балістичні ракети на відстань до 300 кілометрів. Протитанкові ракетні комплекси «Корсар» і «Стугна». Високоточна ракета «Вільха-М» дальністю стрільби до 130 кілометрів. І протикорабельний комплекс «Нептун». А ще повітряні і наземні дрони, системи радіоелектронної боротьби, авіаційні ракети. До Великої війни Україна хизувалася своїми розробками на всіх можливих виставках. Попри війну на Донбасі, Міноборони озброєння майже не замовляло. Український ВПК орієнтувався переважно на експорт. Той же танк «Оплот» Таїланд у нас купив півсотні. На озброєнні ЗСУ лише два. А пригадайте «Стугни» наші. Це ж не тільки «Стугни», «Скіф», «Корсар» – це наші ПТРК, які вироблялись на експорт. І, власне, і генеральний конструктор, і команді КБЛ «Луч» – велика подяка за те, що вони те, що передбачалося йти на експорт, сказали так, стоп, ховаємо це все. Будемо ним захищатись. Українське військо оснащували переважно модернізованою радянською технікою. На дрони чи високоточну зброю, яку Україна часто возила на виставки, Міноборони уваги не звертало. У нас були всі можливості створити ракети подібної до Х-55. Чому? Ракету Х-55 випускали в Харкові. Перші серії, ті, що ми потім віддали росіянам, які зараз до нас повертаються, але вже начинені, значить, замість там ядерних боєголовок, з фугасними по наших містах повертаються. На початку незалежності ми мали понад 2000 заводів з виробництва зброї чи комплектуючих. Та у рамках домовленості з ЄС та Сполученими Штатами перші 20 років армію скорочували. Озброєння розпродавали, віддавали літаки, ракети, щось і зовсім різали на брухт. Та навіть напад 2014-го не змусив українську владу запустити оборонку наповну. Ми 30 років не займалися виробництвом власних снарядів. У нас не було жодного патронного завинятку Луганського, який з 2014 року був вивезений на територію Росії. І снарядного заводу ми тільки зараз це все поставили на конвейер. Спроба запустити виробництво артснарядів 152-го калібру, яких нині дуже бракує на фронті, була 2018-го. Тоді на заводі «Артем» урочисто запустили конвейер. Виготовили 80 снарядів і виробництво закрили. За дорогими виявилися. Перші місяці повномасштабки Україна оборонялася завдяки своїм запасам і допомозі партнерів. За кілька місяців до вторгнення озброєння нам активно надавали Сполучені Штати і Британія. За 8 років ООС і АТО Міноборони навіть не запаслося амуніцією. Її теж надсилали партнери або шукали волонтери. Та навіть два роки Великої війни мало що змінили. Це стосується і безпілотних роботизованих комплексів, це стосується і забезпечення, ну, абсолютно всього. Безумовно, що військова бойова техніка, її здебільшого забезпечує нас все ж таки армія і держава, хоча і її теж
Ми купуємо ось за ті ресурси, які знаходимо. Роками приватні компанії на збройний український ринок не пускали, хоча у світі цей бізнес здебільшого приватний. Бюрократія, монополізація і зарегульованість галузі гальмували оснащення армії сучасним озброєнням. Для закупки імпортного озброєння, ну, фактично переконав немає. Да, були б гроші, ну, там тендер, і купуємо, що є. Для того, щоб розробити своє щось власне, це треба пройти 10 кругів ада. Лише наприкінці 23-го року ситуація поступово почала змінюватися. Зменшилися перешкоди, у ВПК почали заходити приватні компанії. У Мінстратегпромі переконують, нині з 200 підприємств, які виготовляють озброєння, лише 10 – державні. 2023 рік показав, що ми виросли в оборонній галузі, і технології тепер є важливим компонентом оборонної промисловості. І у нас є 200 компаній, які виробляють те, що літає, лягає на землю і лягає під воду. Ці речі працюють, і я впевнений, що цього буде все більше і більше. І ми вже показали, що наш москітний флот зробив російський. Більшість наших заводів розташовані біля лінії фронту, тож підприємствам знадобився час для релокації. Армійці вже стріляють нашими 120-ми мінами, накривають окупантів самохідними артсистемами «Богдана», але снарядний голод відчувається досі. Проблеми з сировиною. Наш завод з виробництва вибухівки під постійним ударом. У світі теж дефіцит на порох. Світова проблема. Ніхто не думав, що Росія поверне нас у Другу світову війну. Це і устаткування для того, щоб чисне снаряди виробляти, це і метали від чорних до кольорових, і найголовніше – це порох. Перегнати Росію нам буде важко. Навіть оборонка Європи не змогла виготовити для України мільйон боєприпасів. Кремль до війни готувався десятиліттями. Ми ж розвалювали ВПК, а тепер фактично починаємо його з нуля. Але ставка на технології. Ми здатні виробляти все. Від маленьких FPV-дронів за $350 до того, що сьогодні вночі долетіло до Санкт-Петербурга. Ця штука пролетіла 1250 кілометрів сьогодні вночі та влучила в ціль. Зараз ми можемо робити їх більше. Асиметрична війна вимагатиме безліч безпілотників. Впевнений, цьогоріч ми побачимо більше таких подій. Перевірити слова чиновників у війну складно. Розробки і потужності під грифом «секретно». Але держава має не лише реанімувати старі заводи, але й не заважати приватному бізнесу, який заходить на цей ринок. Зменшення бюрократії, кредитні програми та інвестиції у власне виробництво. З Богданом. Пам'ятаєте, теж мова йшла про те, що треба гармату знищити, щоб не досталося ворогу. Хтось вже прийняв рішення, що ні. Начальство вважає, що треба знищити, ми будемо з нею бити по противнику. І тепер ми маємо не одну Богдану. Олег Корнієнко, «Факти», ICTV, «Єдині новини».